Село Забужя, доброго ранку. ПЛР-тест негативний. Подивимося в цьому маленькому гарному ясла-садочку, що можна, якщо можна щось ще покращити. Добрий день, бачу Катя. Доброго дня. У вас маленький заклад, але... Так, у нас такий заклад, як вдома називають. Це прекрасно, нам так його і планували. Так, затишна така невеличка хатинка. Є ще щось таке, що можна у вас покращити? Є в нас багато. Якщо є, то скажіть. Ми писали проєкт того року, але не прийшли, бо було дуже мало у нас коштів на ліжка, бо ліжка вже дуже такі старі, що на кріселка теж був понищені, на меблі, на шкафчики би хотіли нові для одягу для дітей. Ліжка, шкафчики, побачили. Що ще? Писали, ну, туалет нам зробили, то був у нас вікно десь посіло. Тоді виділили кошти, як приїжджав, оглядав на санвузол. Зробили трошки. Так, а скільки у вас діточок? 32 дитини. Отут? Так, 32 групи. А як ви їх поміщаєте? Нормально. А ну покажіть, де є ті групи. Я тут у нас музичний зал. Його. А так, там далі харчоблоска ще є, але то треба через вулицю харчоблоска ходити. Окремо? Так. Тобто дітей кормити? Ні, ну тут є віконечко роздаточне, переносить через віконечко. Передають, їдять, а їдять де? Їдять по групах, групових кімнатах. Там можете піти глянути. Давайте, що ще можете показати? Так, тут зрозуміло. А санвузол у вас що, один? Один. На 30 дітей? Так, то переробляли, колись не було взагалі його. Там дуже стараємося, що можемо. Поки своїми силами. Тільки з виділені кошти. О, так, тут є група. Добрий день. Добрий день. У вас тут яскраво, так? Так, і там є спальна кімната. І ще спальня там у вас. Так. Скільки всього групи? Дві групи. Чому ви обігріваєтесь? Котел, газ. Газ, газове опалення там. Дуже добре. Як справи? Все добре? А чим займаєтесь? Я Ярославію. Заняття. Привіт. На заняття, так? На заняття. А чим займаєтесь? Що ви робите? Що ви робите сьогодні? Ви рахували. А, ви рахуєте? Клас, молодці. Добре, ми їдемо. Йдемо подивитися, де вас кормлять. Папа. Мене тато. Тато зараз. Тато кормить. Тато молодець. До побачення. Папа. Тут молодша в нас група ще одна. Бачите, є маленькі дітки. Добрий день. Берем з двох років найшвидше деколи. Дітей. Заходьте, будь ласка. Добре. До побачення. А то ми дуже діти її люблять, і ми її зато не забираємо, тому що у них... Тут святе таке. Так, така. Прошу, це перший блок, дуже маленький, надіємося. І теж потребує ремонту, але що маємо, то маємо. Добрий день. Що вам тут здалося би у першу чергу? Ну, бачу, що столи обладнання. Столи ми нові закупили, посуду, стелажі. Ну, витяжку потрібно, потрібний ремонт харчоблоку. Посуд ні, ми закупили, дві кастролі маємо нові, і тарілки. Коли що таке могли, щоб поміняти, бо дуже це було вже старе. Так. Добре, гарного дня вам. Тоді далі. Давайте тоді ще в двох словах скажіть. У майданчику у вас тут більш-менш щось є. Слава Богу. Ми би хотіли ліжка, стільчики би хотіли для дітей, бо тому що вони вже трохи в нас понищені і задирають діти кого-то практично. Та й би столи, що зобновили шкафчики для одягу, бо то ще колишні такі. Ми не маємо нових, якихось вже кольорових, би хотілося гарного. Ірина, тоді прохання, давайте зайдемо всередину. Сьогодні, що можете, пишіть. Ми дивимося загальну картину всюди, де можемо. Об'їжджаємо максимально всі заклади. Так, щоб потім побачити, де що це не вистачає, якісь однакові потреби, неоднакові потреби. Потім, коли ми будемо бачити, що саме ми можемо в фінансовому плані, ви тоді будете сказати, це пріоритет 1, 2, 3 там, і так далі, і частково. Тобто щось цього разу, щось через півроку, щось через рік там, і так далі. Що можемо потихеньку щось десь будемо сприяти, допомагати. Добре,
на посаді, скільки я працюю директором цього закладу, то тільки один депутат, який був приїжджав до нас і цікавився, то ви другий депутат, який звернувся до нас з якоюсь, що можна щось допомогти. А так більше ніхто нічим не цікавиться. Ну, з нагальних потреб нам потрібно меблі для дітей, ліжечка, шкафчики для одягу, і столи вже би бажано було поміняти, і кріслка. Витяжку не треба. Витяжку, ну, кухонний блок, ремонт і м'ясорубка. Добре, дякую. Це обов'язково.